Доброго ранку, 8 година, на ЮА Поділля випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. 92,65% опрацьовано протоколів на Хмельниччині. За попередніми даними, найбільше голосів набрала партія «Слуга народу». Це 46,67% від опрацьованих протоколів. Такі дані на 7.30 оприлюднили на сайті Центральної виборчої комісії. Друге місце у політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». У них 10,71% голосів. Закриває трійку лідерів радикальна партія Олега Ляшка. У них 7,33%. За попередніми підрахунками голосів ЦВК, у виборчих округах Хмельниччини перемагають у 187-му Микола Стефанчук, у 188-му Сергій Лабазюк, у 189-му Олена Копанчук, 190-й виборчий округ Олексій Жмеренецький, 191-й Віктор Бондар, 192-й Олександр Герега, 193-й Ігор Марчук. Продовжить розгляд справи за позовом Державної екоінспекції Хмельницької області до Цовпонінківська картонно-паперова фабрика «Україна» сьогодні в Волинському окружному адміністративному суді. Позивач просить у суду призупинити діяльність підприємства через численні порушення вимог природоохоронного законодавства і забруднення річок Хомора і Случ. Відповідач вважає позов необґрунтованим, а звинувачення – безпідставними. Суд відбувся у Луцьку. Під час засідання 25 червня цього року представник Державної екологічної інспекції Хмельницької області Олег Сліпчук розповів, керівництво картонно-паперової фабрики неодноразово порушувало правила експлуатації очисних споруд, не дотримувалось умов спеціального водокористування, що призвело до екологічної катастрофи. Юрист підприємства називав позов необґрунтованим, звинувачення безпідставними та заперечує причетність фабрики до забруднення води. На запитання, чи ефективно проводиться очистка стічних вод, відповів тоді так. Що стосується технічних питань, я не компетентний вам дати відповідь. Нагадаю, під час засідання, яке відбулося в Луцькому суді 25 червня, заслухавши обидві сторони, суддя Руслан Денисюк постановив представників позивача чітко сформулювати позовну вимогу, а відповідача – надати документальне підтвердження проведення переоснащення очисних споруд на фабриці. Для цього оголосив перерву до 23 липня. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні вночі на автодорозі Н-03 Житомир-Чинівці, повідомляє інспектор патрульної поліції Людмила Чернилевська. За її словами, машина з'їхала з проїжджої частини. Люди під час цієї пригоди не травмувалися. Водій був тверезий. У Хмельницькому патрульні вночі виявили водія з ознаками сп'яніння. Минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч на службу 102 в обласному центрі надійшов 81 виклик. Інспектор патрульної поліції каже, більшість звернень стосувалися порушення тиші, поїдок в громадських місцях і сімейних сварок. Випадків порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 43 випадки. В області триває соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьма за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одиноких матерів виховує діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус, перебувають у складних життєвих обставинах. І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося за півгодини.